Ну давай починаємо. Починаємо з інтро. Звернення. Інтро. 40 секунд триває звернення бабусі. Тобто це не буде музика, це буде просто Зараз почуєш. монолог. Монолог якоїсь бабусі, так? На фоні буде. Щось буде. Ясно. Наші дорогі захисники, ви наша сила, безпека і надія. Дякуємо вам, наші сміливі янголи, за те, що ви маєте тихіше. змогу прокидатися кожного ранку і жити далі. Бережіть себе і повертайтеся додому живими. Все. Это вступление к альбому. Следующее это первая демо-версия 22 года. Самая первая версия. Тобто це буде пісня рідним, найперша версія, так? 22-й рік. Угу. Давай. Я у великому предвкушенні. Ой, случайно виключила. Я включил. Что ты хочешь, мам? Спочатку, бо виключились слухавки. Білими нитками нову долю вишню моїм людям рідним на рідні, смужечка за смужкою і хрестик за хрестиком, пухкими візерунками простелю нам стежку. Зернятко за зернятком висаджу я вишню, що зацвітуть рясніше, краще, ніж торішні. Смужка за Смужкою. хрестик за хрестиком, камінь за камінчиком, сила за силою, крапля за краплею, гілочка за гілочкою, за гілочкою. Смужка за смужкою, хрестик за хрестиком, камінь за камінчиком, сила за силою, крапля за краплею, гілочка за гілочкою, за гілочкою. Білими нитками нову долю вишню моїм людям моїм людям рідним на Ну, що я можу сказати? Трохи нагадує мені некоторі моменти, які є вже в той версії, яка в 25-му році. Але поки що вона не превзошла ту версію 25-го року.
Інші я не чула, не знаю, але ця, ну, вона, можна так сказати, трохи як зародиш такий. Там є трошки і від традиційної пісні рідним, і від версії 25-го року. Мені подобаються оці біти такі, які будуть теж там присутні в моїй найулюбленій версії. Там, де хрестик за хрестиком, і такі біти йдуть, такі вже не ліричні, а такі як ритмічні такі. То, власне, ну, подивимось, що буде далі. Ну, тому що це якраз наступна версія буде українська версія 25-го року. Ага, якраз моя Ця версія улюблена. перетворилась на цю. Угу. Ну, ця, правда, виглядає якоюсь такою незакінченою, ця перша. Ну, бо це демо-версія 22-го року. Тут самий початок, вже така магія пішла. білими нитками нову долю вишью. Який інструмент? Гітара чи бандура? Людям рідним, рідним найрідніше. Мені як гітара. Смужечка за смужкою і хрестик За за хрестиком. хрестиком. Пухкими візерунками простелю нам стежку. Хрестик за смужкою, хрестик за хрестиком, камінь за камінчиком, цегла за цеглою, крапля за каплею, гілочка за гілкою, за гілкою, цегла за смужкою, хрестик за хрестиком, камінь за камінчиком, цегла за цеглою, крапля за каплею, гілочка за гілкою. Гілочка за гілкою, наче та пташинка, ми відбудуємо Мрію. Ми відбудуємо мрію. рідне найрідніше. Зернятко за зернятком висаджу що зацвітуть рясніше, краще, ніж торішні. Мушкою за хрестиком, за камінчиком, за цеглою, каплею, гілочка за смужкою, за хрестиком, камінь за камінчиком, за цеглою, каплею, за гілкою. Мені дуже подобається. Вона мені трошки нагадує співом цієї пісні Ніну Матвієнко, відому українську співачку, якої вже немає. Але є такі схожі моменти виконання співу, як у Ніни Матвієнко. Щось таке наше народне, близьке і знайоме в цій пісні. Не знаю, як будуть подальші. Я дуже люблю цю версію. Я навіть сьогодні її переслухала десь не менше 5 разів. Якщо не більше. Добре. Далі вона буде зближуватись до нинішньої версії. Але зараз буде цікава версія. Трансформація 25-го року називається. Чекай, а будуть... там в якоїсь версії буде поєднане з Донбас Гьол. Це в цієї, так? В наступній? Це окремо. Я її не вважаю взагалі.
Ага. Це перехід від 22-го року до нинішньої версії, такий плавний. А потім ми послухаємо вже з Donbass Girl. Ясно. Трансформація. Greed and trust, О, ну це вже традиційна така. trust in the change. Everything fades, be that as it may. Red into dark, cut from the branch, leaves in the flames, nothing is safe. О, неочікувано. Вишиваю хрестом, не пробачу нікому. З нами правда, сила і воля. When we oppose our fears and turn our walls to cheers, hide all the wounds, seal every wall up. When all the seeds we've sown blossom and lead us home, we'll see the trees growing and taller. Тільки молю за волю, нову долю, вишиваю хрестом, не пробачу нікому. З нами правда, сила і воля. When we oppose our fears and turn all our walls to cheers, Цікаво, буде довга нота. we'll see the trees grow even to Сушка за сушкою, хрестик за хрестиком, камінь за камінчиком, цегла за цеглою, крапля за краплею, гілочка за гілкою. Сушка за сушкою, хрестик за хрестиком, камінь за камінчиком, цегла за цеглою, крапля за краплею, гілочка за Ну, мені сподобалось, як на фоні цього вокалізу вона продовжувала співати оцю вставку. Хрестик за смужка за смужкою, хрестик за хрестиком і так далі. Ну, це було, на мій взгляд, це було класніше, ніж просто вокаліз. Не знаю, це моя думка. Да. Ну і на довгій ноті закончилась пісня. І мені і я не знаю, тут були такі більш такі вагомі оці, якщо там був білий спів, там, де вона співала таким голосом, ну, як це називається, білий спів, то тут такі прям тяжолі нотки, тяжкі такі, як наче heavy metal якийсь. Ну, щось таке тяженьке було, і воно більш такий контраст був, ніж в традиційній версії. Воно так якось дуже контрастує з тією ніжністю і з тими такими, ну я навіть не знаю, як їх назвати, така подача якогось гімну, навіть я би сказала. Але яка українська частина? Ну, ця вставка, яка така різка, вона мені нагадує якийсь гімн по стилю виконання, по рішучості. І воно дуже контрастує мені з цією вставкою ніжною, яка на початку і в кінці. Не знаю, для мене це дуже цікавий варіант. Ну, я не знаю, якщо б це було на Євробаченні, мені здається, що вона б... Ні, якщо б Лелека зробила цю версію саме на півфіналі і фіналі,
то це було б як ефект Дари в Бангарангі, коли вона перед самим фіналом змінила попросту концепцію самого стегінгу номеру. І це просто би врізалось би в вуха і зробила би такий переворот мозку у глядачів. То я би, ну, і не знаю, я би зробила цю, якщо так би Євробачення дозволяло, то я би зробила, щоб це було неочікувано для глядачів, саме така подача. Вона дійсно трохи якась інша, і водночас вона трохи така, яка трохи заставляє тебе не просто простежити цю пісню, як те, що ми вже чули, а заставляє якось відкрити очі і по-новому подивитися на неї. Якби це так було. Але всі, ну, треба на цьому вчитися, навіть на прикладі Дари треба вчитися, що дійсно то, що люди бачать кілька місяців, воно їм трохи приїдається, і треба чимось шокувати непосередньо перед півфіналом і фіналом. Але дуже цікаво, дуже. Я вважаю її теж гідною Євробачення. А ти? Це моя улюблена версія. Дуже класна ставка оця українська. Угу. Хоча мені подобається і та лірична, чисто українська версія 25-го року, але ця вона більш така, ну, добавлено таке м'ясо. Ну і треба ще вслухатись там в текст. Воно з часом ще більше буде подобатись. До речі, в цій, що ми тільки що слухали, там є вставка відбудуємо мрію. Бо мені в той версії 25-го року подобається саме ця вставка відбудуємо нову нашу мрію. Бо це, ну, реально, це настільки мощно, що мені на цій фразі тримається, як наче вся пісня. Добре. Що у нас останнє? Ну, передостаннє. А, ще дві. Добре. Акустична версія 26-го року, тобто вже дуже схоже на те, що в нас на Євробаченні було, але трошки відрізняється. Ну, ви слухали акустичну версію Це інше. під бандуру. Під бандуру, але там вона відрізняється. Хіба що слухали? Ні, це нова пісня. Lean into rust, trust in the change. Everything fades, be that as it may. Red into dust, cut from the branch, leaves and the flames, nothing is safe. Wish you нову долю, wish you найрідніше. When we oppose our fears and turn away woes to cheers, I know the roads still carry water. Where the seeds we've sown blossom and lead us on. We'll see the trees growing in taller. Нову долю вишию. Тут по-іншому. Рідним найрідніше. Нову долю вишию. Рідним найрідніше.
це теж магічно звучить. When we oppose our fears and turn all our wounds to cheers, we'll see the trees grow. Even a when we oppose our fears and turn our woes to cheers, I know the roots still carry water. When all the seeds we've sown blossom and lead us home, we'll see the trees grow even taller. Ну, є тут такі варіації. Не дуже мені тут якось подобається оце ага-га-га, ну, як наче, ну, правда, мені нагадує це стаю лебедій, гуси-лебеді, Лелек. лаболелек, але мені більш подобається без оцього ага-га-га-га, якось воно мені, ну, це може бути як одна з варіацій, ну, досить цікава. Дійсно, митці вони свої пісні виконують часами трохи по-різному, не шаблонно. Ну, Лелека то справжній митець, що я можу сказати. А мне нравятся эти завывания. Только что на Евровидении она только один раз так сделала под конец. Это красиво было. А когда тут каждый раз, то это, конечно, да, многовато. Ну, може, таку, як маленький такий, як акцентик, то можна так, щоб не дуже акцентувати на цьому. Ну, зато тут є вже повноцінний цей вокаліз во всій своїй красі. І традиційний такий початок, до якого ми всі звикли, який нас всіх підкупив просто. Ну і що? Остання? Ну і ще, ця пісня душевніша, ніж оригінальна. Вона з такими цікавими. Ну, да. Там трохи змінений текст. Да. Трохи так по-нашому, я би сказала. Остання, певне, буде така, як ми чули на Євробаченні. Ні? Це якесь техно. Це Лелека? Ну, це ж не голос. Ну, це як ремікс такий. Прикольно. Боже, дискотека! Я такого не очікувала. Такой клубнячок.
голосів, дуже гарно. Таке многоголосся таке. Дуже прикольно. Супер. Я в захваті від цієї версії. Це такий, знаєш, клубний ремікс. І водночас тут є все. І довга нота, і клубнячок. Мені здається, що якийсь чоловік, то був чоловічий голос. Це обработка. Але така просто Це- вау. І це колаб з Donbass Girl. Це дуже цікаво і мені дуже подобається. То яку вона подавала версію, коли вона йшла на Євробачення? Не знаю. Ну точно не першу. Вона казала, що там було щось із Донбас Гьола і пов'язано із цією піснею, яка зараз. Ну, з Donbass Girl там інша пісня була, її не прийняли. А Вона дві представляла просто пісні, так? друга це, мабуть, була 25-й рік. Або українська версія, або трансформація. Ага. Ну, от що мені зараз, от на дану минуту, хочеться ще раз, прямо зараз переслухати. Версія 25-го року мені дуже подобається. Але я її за сьогодні тільки послухала не менше 5 разів. Хіба що більше навіть. Однозначно, я би одразу зараз переслухала ще цю версію, останню. І передостанню версію теж. Бо вона теж досить цікава. І трохи нагадує і 25-й рок версію, і трохи... Ти про акустичну 26-го року Акуст- чи про трансформацію? Ні, навірно, я переплутала трансформацію. Там, где на ноте была еще этот параллельно. Да. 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 Тобто акустична версія мені більш-менш так знайома. А от трансформація, там, де на фоні довгої ноти це хрестик за хрестиком і так далі, то так, вона теж досить цікава, то я б хотіла. Але ця остання, це просто якийсь зрив мозку. Це для людей, як я до цього не слухала взагалі весь цей колаб з її версій, то для мене це просто було настільки неочікувано, що я взагалі просто... Ну, я очікувала чого завгодно, але не клубняка. Правда. Ну, вміє вона вразити, правда, вміє. Я в захваті. Добре. Я переслухаю цю. І ще раз для себе. Не на камеру ж? Просто переслухаю, щоб так більш насолодитися. Бо як слухаєш перший раз, ти не можеш оцінити всі моменти так прям глибоко. А коли ти вже так раз, другий, третій, то вже ти так кожні кутки так вже якось іслідував. Дослідив, так. Дослідив і повноцінний смак від пісні тоді отримуєш. Добре? То все? Ой. Тобто виходить, що Лелека представила цей колаб трохи в іншому порядку, а ти його упорядочив від початкового до останнього, так? І щоб це було
удобно сприймувати. Так? Ні, ну прикольно. Щоб воно гармонічно було. Поступовий перехід і розвій цієї пісні. Угу. Розвиток. І яка була остання мисль, я її впустила. А я слухав так, як задумала Лелека. О, я можу вже. Я думаю, чи я тебе погано чую? Ну, і ти слухав так, як Лелека задумала. І Вона щось дуже погано задумала, якщо чесно. з якою вона там починала? З останньої колаб Виш'ю і Donbass Girl. Ні, ну мені подобається, коли акценти всі на кінці. Бо воно тоді більш вражаюче. Так що я тобі дуже вдячна, що ти вистроїв мені саме такий порядок. І воно так поволі так дуже гарно сприймалося. Да. А я вот начинаю слушать и слышу вот это, и это, конечно, да. Это было неожиданно. Ну. Так сразу. Бо потім воно вже йде якось на спад. Ця вона така більш феєрична, більш така неочікувана, і вона як останній такий знак оклику. Цілком згодна з тобою. Дуже вона класний такий зробила цей хіт. Це називається хіт конем. Просто от, не гальмуючи часу, вона все об'єднала, наче і нічого нового, бо щось нове нам треба так налаштовувати себе, щоб це сприйняти. А це нібито знайоме, але більш обширне. І це дуже класно, що вона це зробила. Оце зараз буде набирати ще більшу популярність. Я вже закохалася, як мінімум, в 2 версії. Ну, а ти? Ну, Які тобі найбільш подобаються? трансформація, звісно. Це найкраще для мене. І акустично, думаю. Я їх найчастіше слухаю. Але інші теж круті. Я їх теж слухаю. Але найбільше ця трансформація. Ну, не знаю, я до сьогодні була впевнена, що мені версія 25-го року це найкраща. Тепер не знаю, я хочу вслухатись в ці ще як мінімум 2, помімо той. Трансформаційну і оцю останню таку ритмічну, клубну версію. Можливо, трохи зміняться мої місця в рейтингу пісень Лелеки. Добре. Ще є щось цікавого? Що вона сама казала про цей колаб? Про колаб чи про альбом? Ну, про альбом. Це окремий альбом, так, вийшов? Ну, це міні-альбом. Це він називається «Рідним процес», тому що це процес створення пісні рідним від його її першої версії до її останньої версії. Цікаво дуже. З всіма трансформаціями, якраз тому це трансформаційна версія. Який шлях пройшла ця пісня з 22-го року. Тому ось така суть альбому. 22-й рік. Початок війни. І це інтро якраз відображає назву пісні. Там, де звернення бабусі до ЗСУ рідним. Якраз. І це було взяте з життя, це звернення? Нічого вона не казала? Не знаю. Ну, певно, що з життя. Чи навряд чи це постанова якась. Але цікаво було познати. Да уж. Що тут іще цікавого є? Нічого, це все. А взагалі над чим Лелека, окрім цього міні-альбому, ще працює? Зараз? Ну, нема в неї якихось проєктів, вона там збиралась для фільму, з кимось в неї контракт був. Якийсь фільм зарубіжний. Не збиралась там співати.
Не знаю, поки що вона тільки над цим працювала. Зараз вона, мабуть, буде відпочивати і потім вже щось робити нове. Не знаю. Ясно. Да, зараз посипляться всі ці блогери, особливо українські, з аналізом. Не знаю, мені навіть не хочеться нічого так додатково аналізувати, бо що може бути краще, ніж чиста свіжа емоція. Взагалі я хочу наступне Євробачення от саме так дивитися. Я не хочу дивитися і смакувати все це до Євробачення. Так, в цьому році було прикольно, бо я вела блог, але та емоція, яка, от, коли ти маєш свіже сприйняття, вона найправдивіша. І я наступне Євробачення хочу саме так до кінця протриматися і потім тільки дивитися на свіжу голову. А ти? Спробуємо? Только нацотбор України посмотрим, конечно. Нацотбор так. Нацотбор це наше, тому треба подивитися. А потім А потім табу на всі пісні, в тому числі і нашу. буде складно. Щоб зголодніти і смакувати вже на самому Євробаченні. Бо, чесно кажучи, то, що в цьому році відбулося, то взагалі, якось так. Не знаю. Кстати, у Лелеки был какой-то такой черный список артистов, с которыми нежелательно контактировать на Евровидении. Это те, которые... Дай угадаю. Перше це Арменія. Да, она сняла какое-то видео с ним. Не знаю почему, видимо, по ошибке. Ну, там была, в общем, Дара, потому что ее заподозрили в связи с россиянами. Поэтому и Лелека не контактировала с Дарой специально. Ага. Так. Цікаво Вот так дуже. входит. А хто ще входив? Арменія, Болгарія і хто ще? Не знаю, она не говорила. Она так, Угу. вскользь об этом сказала. Что есть такие артисты, с которыми им нельзя говорить. Угу. А до Ізраїля? Нічого не казав? Кстати, я не видел, чтобы они контактировали. Возможно, нельзя. Теж не контактувала. С Алицией, кстати, тоже вроде. С Польши. Чому? Я не помню, чтобы они разговаривали. Може, просто вони були в різних концертах? Ну, концертах, но еще ж на Евровидении они там любят на всяких интервью. Обычно снимают какие-то видосики вместе. Ну так, да, але мені здається, то так само, як в будь-якому якомусь колективі в тебе є свої приятелі і друзі, а є трохи які відсторонені від тебе. І це нормально, ти чисто фізично, певне, не можеш з усіма 25 учасниками поспілкуватися так неформально аби щось. А так, щоб це дійсно було щось приємне і душевне. Тому неможливо кохати всіх і неможливо, щоб тебе всі кохали. Так і з Євробаченням, і з тими колабами і спілкуванням, яке відбувалося, мені так здається. Я не вважаю це якимсь там недоліком або промахом. Як на мене, то чисто фізично на це не вистачало би сил. У них щодня були ці тренування, і випробування, і інтерв'ю від блогерів, від журналістів. І ще ти хочеш, якби ще з усіма поспілкуватися, то ти просто би, як говориться в Біблії, краще живий пес, ніж мертвий лев. Так і тут. Так що все нормально, так і повинно бути. Я вважаю, що Лелека зробила достатньо для того, щоб Європа її узнала і полюбила. Крім журі. Журі – це якась окрема взагалі історія.
Я вже не хочу нічого. Вже було достатньо багато відео випущено про результати, які винесло журі. Тому оставимо це за кадром цього разу. Добре. Выключай. Не, давай. Не обращай внимания, я, может, это не буду выкладывать. Если там будет просто какая-то красивая моя эмоция, только из-за этого. Давай. Слушаем второй раз. Мам. А громче. Что за громкость? Слушкаю за хрестиком, чеком. Гілочка за гілкою, наче та пташина, ми відбудуєм мрію. Зернятко за зернятком висаджу що зацвітуть рясніше, краще, ніж Може, під цю музику я хочу медитацією займатися. Серйозно, ти сидиш в якомусь такому приємному трансі в якомусь. Правда? Ми що, все? Трансформація. Ти Тільки що хотіла. була. Це була українська версія. А це трансформація. А, то була моя улюблена. Ну да. Зараз моя улюблена. Якась демонстрація така. З лозунгами. От щось таке, знаєш. When we oppose our fears and turn all our woes to cheers, we'll see the trees grow even to
Круто. Мені ще тут зараз я це зауважила. Мені подобається, що вона закінчує на цьому вокалізі. І він сам по собі є вже акцентовним. Мені подобається тут кінцівка. Дуже. Оце на фоні вокаліза, оце хрестик за хрестиком, капля за каплею і гілочка за гілочкою. Це взагалі щось неймовірно на фоні вокаліза і саме тут кінець. Ну, правда, це краще не придумаєш. І хочеться ще раз переслухати. Ні, давай, клубничок, хочу клубничок. Я про те, що такий різкий кінець змушує переслухати заново. Такий прийом у Джері Хейл. Ну да, як наче тобі не вистачило її. Правда, так і є. А в Джері Хейл в якої пісні? Ну, в Катартикусе. Она тоже так заканчивает. Як обірвана, да? Ну, ти знаєш, мені якось Катартикус і всього вистачило. То ти вже отвикла. Ну, Я може так. Ну, згадай, коли я перший раз дивилася той Катартикус. Я не казала, що мені там чогось не вистачило. Ты тоже говорила, что типа что хочется Что мало? еще переслушивать. Не, ну понятно, что хочется еще переслушивать, но вот чтоб так вот... Не, мам, ты была рада этой песне, ты была в восторге, вообще у тебя мурашки были. Так что... Ладно, забывай. признаю, я была в восторге от Катартикуса. Ну, любовь прошла уже. Любовь прошла, завяли помидоры. Не прошла. Ну, просто уже эта песня перешла в более такой спокойный ряд. Уже скучно її слушать, иначе говоря. Ну, извините, якщо ти слухав її по 100 разів на день, по 1000, то, звісно, стане скучно. Мені, наприклад, не скучно, бо я її слухаю раз там в кілька місяців. О, зараз я буду блаженствувати. А мне не очень прям, я бы это не переслушал по много раз. Ні, для мене такий бодрячок, знаєш, я таке люблю. Під неї не помедитуєш, але в якості такої ранкової взбудоражки і... Ну, коротше, потанцювати, позажигати. Этот голос просто... Я б ніколи не сказала, що то була лелека. Це без бас дюрі. Ну, може, це хтось з її команди? Вона точно сказала, що то вона? Це обработка просто. Стилі Донбасмера. Ну, в слухавках така моща була, знаєш, так прям трохи більший ефект. Зациклилась на этой фразе. Ну, це стиль реміксу. И там на фоне другая нота. Ага.
Клас. А було всього 16 хвилин. Ну, в итоге 30. В итоге 30. С настройкой твоего оборудования 40.